100 літрів антисептика, 80 захисних окулярів, 5 тисяч масок, 200 захисних костюмів, 750 пар рукавиць. Таку допомогу передали від телерадіокомпанії «М-студіо» обласній інфекційній клінічній лікарні в Ужгороді. Ці засоби нам дуже треба. Ну і це все, що ви привезли, це якраз нам все треба. Так що дякуємо вам гарно. Будь ласка. Засоби індивідуального захисту та дезінфектори, каже головний лікар інфекційної лікарні, найбільш затребувані під час пандемії коронавірусу медичні товари. І навіть маючи гроші, їх зараз доволі проблематично закупити. А захист для медперсоналу надзвичайно важливий, тому така допомога вельми доречна. Ці дні медики, звичайно, що вони на передовій, вони як справжні воїни захищають нас. Найпершими зустрічають хворих, обсервують їх. Це медики обласної закарпатської інфекційної лікарні, тому вкрай важлива допомога саме для них. Тому телекомпанія «М-студіо» вирішила надати посильну допомогу для медиків з засобами захисту, адже є таке гасло «Захистимо здоров'я медиків разом», то, власне, телекомпанія «М-студіо» до цього і приєднується. І ось сьогодні ми передаємо на потреби Закарпатської обласної інфекційної лікарні певні засоби захисту, для того, щоб наші лікарі, медперсонал були принаймні мінімально захищеними. І закликаємо всіх долучатися до доброї справи, адже це вкрай важливо в цей час. Це не остання партія допомоги від «М-студіо». Вже обговорили нагальні потреби обласної інфекційної лікарні, аби захистити медиків, адже вони зараз на передовій і потребують допомоги і підтримки, як ніколи.